вітання всім глядачам каналу М-студіо. Це програма «Громадський контроль». І говорити ми будемо сьогодні про закарпатські дороги. Гість програми Едуард Малєр, директор департаменту інфраструктури Закарпатської обласної адміністрації. Ну, дякую вам за те, що прийняли наше запрошення, тому що тема доріг, вона у всіх на вустах. В останні років 25 точно. В останній час на цю тему найбільше звертають увагу в засобах масової інформації. Люди звертаються, очевидно, до вас так само. Пане Едуарде, перше питання. Поясніть, будь ласка, нашим глядачам, як діляться дороги? Які вони є? Кому які підпорядковані? Тому що знаємо, що з нового року настали певні зміни, так? І ну, звинувачення від громадян, чи йому безпосередньо завжди, то все Укравтодор і куди йдуть наші податки. Тому поясніть, будь ласка, де, які дороги, до кого відносяться? Зрозумів. Дякую за запрошення. Дійсно, питання доріг, навіть воно першочергове і дуже актуальне стосовно того, що в якому вони стані. Держава вирішила, прийняла рішення таке Верховною Радою, законом передбачено розподіл доріг на місцеву мережу і державну. Держава залишила за собою на території області біля 1000 кілометрів доріг, а нам передали 2500 кілометрів доріг. З тих 2500 кілометрів доріг мережа поділилася на дороги районного значення і дороги обласного значення. Тобто у нас на сьогоднішній день відповідальності обласної адміністрації 1000 кілометрів, 1008, якщо точно. Це обласні дороги, 55 доріг, а також районні адміністрації отримали, кожна адміністрація отримала свої дороги, це 1400 кілометрів доріг. Тобто орієнтовно десь біля 296. Керівництвом обласної адміністрації, після того, як вступив в силу дії закон з 1.1.18 року, прийнято рішення 2 січня про те, що обласні дороги залишаються за департаментом, а районні – на кожну районну державну адміністрацію. Формульний розрахунок, який прийнято так популярно всі говорять, формульний розрахунок, з яких складається з податків і всього іншого. Тобто цей дорожній фонд, який накопичується фінансування. В цьому році нам передбачили біля 218 мільйонів гривень на всі 2500 доріг кілометрів. Чи достатня ця сума? Це однозначно недостатня сума. Якщо нам в минулих роках давали біля 30 мільйонів на експлуатаційне утримання на місцеву мережу, ми бачимо, в якому вона стані. Тобто ямковий, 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 і ще раз ямковий, і 20 років ямковий ремонт, інколи середній поточний. Також ми знаємо, що багато сільських рад, районних рад приймали активну участь в попередніх роках співфінансування, тобто вони бачили, що Укравтодор не в змозі це все зробити, і вони відповідно виділяли з місцевих бюджетів фінансування і ремонтували відповідні дороги. Це не заборонено законодавством. І на сьогоднішній день так само це не заборонено. І в кожному районі в області у нас розроблена обласна програма, згідно якої з обласного бюджету можна виділяти фінансування на дороги, не лише з дорожнього фонду, який безпосередньо спрямовується. Тобто, якщо ми так порахуємо 218 мільйонів на 2500 кілометрів, ну це 100 тисяч гривень на кілометр, ну це знову йдемо до того, що треба ямковий ремонт робити. І було таке прийнято рішення керівництвом обласної адміністрації, що всі дороги повинні початися ремонтувати. Перше, що це потрібно нам розробити, було всі проекти, проектно-кошторисні документації на кожну дорогу. Відповідно, кожний проект на кожну дорогу затягує певний час. В часі це мається на увазі. Проектна організація повинна виїхати на місце, пройтися пішочком, нагадується, це не в транспорті вестися, зафіксувати деякі в нас ямки. Тобто всю дорогу проміряти, ширину, довжину, кювети і всі елементи, які знаходяться на дорозі, відповідно нанести все на креслення і звірити з тими паспортами, які нам передав Укравтодор 56-го року, 60-го року, 62-й. Тобто це документи, які потрібно також замовити в державних установах, відновити їх і правильно почати вести дорожню цю галузь із самого початку. Проекти ми замовили, фінансування в нас з обласного бюджету біля 4 мільйонів гривень на проектно-кошторисну документацію на обласні дороги. Районні адміністрації отримали так само дороги і вони так само в районних адміністраціях передбачають радах фінансування на проекти. І відповідно кожна районна адміністрація несе персональну відповідальність за якість проведення
виготовлення проєкту і проведення тендеру. Якщо можна, уточнююче питання, ось тут для наших глядачів, аби було більш зрозумілим, які це саме дороги, які належать районам? Скажімо так, це між селами дороги, це дороги, які ведуть до районного центру. Дивіться, я не можу чітко там по кожному району відповісти, бо це затягнеться в часі. Але щоб розуміли громадяни, що дороги, які виходять за межі населеного пункту, це дороги місцевого значення. Тобто, щоб вони розуміли, що дороги за межами села – це дороги місцевого значення. Ну, як називається в населених пунктах, центральна, так? Всі говорять, центральна дорога. Значить, це обов'язково дорога буде місцевою. Тобто, це не буде комунальна. Комунальні дороги – це відгалуження від основних магістралей, які з'єднують там дворогосподарства. Оце будуть у нас комунальні. Ну, хочу пояснити, повернуся до того, що із структури загальної 60%, а це біля 6 тисяч кілометрів в області, це комунальні дороги. Тобто, саме більша левова частка доріг, 60% – це у нас комунальні, 10% – дороги обласного значення, 10% – районного, і державні дороги – це у нас 15%. Тобто саме за дороги місцевого значення і відповідають місцеві органи самоврядування, тобто голови сіл, сільські ради, міські ради і так далі. За районні райдержадміністрації, як ви сказали, це обласні, вже власне обласна адміністрація, за державні, державні. Чому уточнюю це питання? Тому що дуже часто ми бачимо, так, коли невдоволені громадяни, вони звинувачують всіх. А тут треба чітко знати, де чия відповідальність. Власне. Ну, багато є дуже звернень. З нового року повинна запрацювати була структура в кожній адміністрації обласній. До цього не були всі готові. Чому? Тому що повинні мати спеціалістів відповідних. Тому що служба автомобільних доріг, маючи штат 60 чоловік, на сьогоднішній день чи 50, там, в них залишився цей штат, на 3 рази менше доріг отримали. А в нас в межах наших затверджених кількості працівників обласної адміністрації просто функціональним обов'язком передали на департамент, додали 5 одиниць людей, ну і ми повинні це все зробити. Я сподівався, що ми це зможемо зробити, але громадяни повинні зрозуміти, якщо якась робота робиться, значить вона робиться. Якщо робота взагалі не виконується, будь ласка, письмові звернення, на кожне звернення ми повинні відповісти. Інколи ми, можливо, як ви акцентуєте увагу на тому, що громадяни, коли задають питання, що це не наша дорога, да, є такі в нас дороги, є звернення громадян, що дорога навіть ця, яку зараз будується, яка проходить через населений пункт Страбичово, це міжнародна дорога. Тобто за неї відповідає «Укравтодор», а на території області – служба автомобільних доріг. Тобто вони чітко повинні знати, що міжнародна траса, значить «Укравтодор» повинен за це відповісти. Хочу ще відмітити одне, що нам передали дороги в управління. Тобто вони все рівно рахуються як державними всі дороги, які вони і були, але в управлінні обласних адміністрацій. Тому що, коли ми затверджували перелік доріг, це був лютий місяць, коли нам передали їх, на ту суму, яку нам подав «Укравтодор», головою обласної адміністрації було започатковано, він на своєму сайті заявив, що, будь ласка, флешмоб, фотографуйте ці дороги, тому що від нас, «Укравтодор», зобов'язав нас надати підтверджуючі факти фотографій стану доріг. Ну і я думаю, що населення активно відреагувало на це, і вони їм надіслали по кожній дорозі фотофіксацію з цих, ну, можна сказати, не дороги, а напрямки. Тому що останній час, там останні 10 років ремонтувалися переважно дороги державного значення, Київ-Чоп, міжнародні, але інколи десь обласні. За районні дороги взагалі Київ якби забув. Ну так, і ви згадали про власне фінансування. Чи передбачено достатньо коштів? Ну, зрозуміло, що достатньо їх не буде ніколи, але на балансі районних адміністрацій, обласної адміністрації? Однозначно, коштів недостатньо. Є в нас різні фонди. Фонд, дорожній фонд, який основний по дорогах, це практично, ну, дуже мала сума. Є в нас Державний фонд регіонального розвитку. В цьому році із цього Державного фонду регіонального розвитку біля 60 мільйонів спрямовується також на дороги. Є обласний бюджет, де депутати, які відповідно від кожного округу, переймаючися проблемами своїх округів, хтось ремонтує садик, хтось школу, а хтось бачить, що дійсно треба зробити ту дорогу, яка приведе туди же, можливо, туристів, інвесторів, які потім з часом інвестують в той населений пункт певні гроші, і з податків вони побудують собі або відремонтують школу, садик.
Про митний експеримент дуже багато говорилося протягом багатьох років. Нарешті на цей рік Закарпаття включили. Досі його не було, але тим не менше Кабінет міністрів дає настільки високі показники, що фактично залишається мала сума. Він дуже хороший тим, що його назвали експериментом. Вони побачили, в Києві, я маю на увазі центральні органи, побачили, що митний експеримент на сьогоднішній, на той час себе оправдав. Тобто є ще одне джерело, звідки можна фінансувати дорожню галузь. І наша область в минулому році справилася з таким показником більш-менш нормально, але у зв'язку з тим, що вони промоніторили минулий рік, поставили показники індикативні набагато більше, щоб митниця виконувала свій план, інколи недовиконувала його. Тобто вона не в змозі перевиконати той план. На сьогоднішній день у нас всі кошти, які отримуються через митний експеримент, Київ, практично Укравтодор прийняв рішення, що ці кошти повинні йти лише на дороги державного значення. Тобто лише на ті дороги, які відповідає Укравтодор. Хоча в минулому році ми деякі дороги могли зробити за митний експеримент, включивши ці дороги, які були зараз передані нам на баланс. Частково ми їх відремонтували, але хочу відмітити, що капітальний ремонт і середньопоточний ремонт – це той ремонт, після того, як підрядник підписав угоду, він бере на себе зобов'язання дану дорогу утримувати від 3 до 5 до 8 років. Тобто, якщо з'являються якісь дефекти, якщо з'являється ямковість або просадка дороги, то він зобов'язаний цей недолік усунути. Власне, зараз підрядники на це, як ви кажете, підписалися. В попередні роки ми не могли спостерігати. Хочу відмітити, що в попередні роки, якщо 30 мільйонів гривень йшло на експлуатаційне утримання, це ямковий ремонт, тобто ми сьогодні його зробили, через 2 місяці ми його повинні знову зробити, тому що дана ямка знову появилася і збільшилася в 3 рази. Які фірми-підрядники працюють? Хто виграє тендери переважно? В минулому році в нас, я не буду робити фірмам рекламу, які саме, так? Але є підприємства, які приїхали до нас із окупованої території з Луганська, вони приїхали в Києві зареєстровані, працюють по Україні, зайшли на наш ринок. Потім є підприємства з Вінниці, потім у нас є підприємства, які побачили у нас, що можливо робити дороги якісні, такі, як є за кордоном, це іноземні компанії, 2. І плюс підприємство, яке зареєстровано у Львові, також іноземне, з Туреччини, воно працює поки що у нас на дорогах державного значення. І досить якісно роблять роботу. Ми бачили цю дорогу, це дорога Воловець, Міжгір'я, Нижні Ворота. От ця дорога досить в такому стані була, що вона вже практично не витримувала то навантаження, яке по ній проходить. І вони настільки якісно зараз виконують, що якщо ця дорога, вона називається територіальною, перейде до обласних адміністрацій, то ми будемо мати і гордитися тим, що в нас дорога хоча б якісна, та, яку ще можна експлуатувати років 10. Тим більше, якщо підрядник дає гарантії на усунення всіх недоліків, то… Він його зобов'язало це законодавство. Тобто, якщо він це є капітальний ремонт, значить відповідальність безпосередньо на підряднику. І тому і керівництвом обласної адміністрації, депутатським корпусом було прийнято, можливо, воно таке досить важке рішення, але було прийнято рішення почати робити всюди капітальний або середньопоточний ремонт, де чітко ми знаємо, що буде договір і відповідно до договірних відносин підрядна організація зобов'язана виконати якісну роботу. Після того за ці роботи вона повинна відповідати протягом певного часу відповідно до договірних зобов'язань. Власне, аби закрити тему підрядників, неодноразово голова обласної адміністрації наголошує на тому, що через відсутність коштів, різних матеріалів їм доводиться працювати в борг. Треба зрозуміти одне, що ті суми, які виділяються на об'єкти, на дороги, практично там проекти 60 мільйонів, 70 мільйонів, 90 мільйонів, автомобільна дорога, наприклад, 20 кілометрів, 90 мільйонів гривень. Треба зрозуміти, якщо нам дали 218 мільйонів на всю область, то 90 мільйонів – це 50% цієї суми ми повинні віддати на якусь одну дорогу із 55. Чому треба вибирати, в якому районі чи для кого зробити краще? Тобто було, як Київ пропорційно поділив між областями кошти, так ми пропорційно поділили між дорогами і кілометражом. Тобто, коли на дорогу виходить техніка, та потужня техніка, яка повинна це виконувати, то вони біля 100, 200, 1000, 300 тисяч гривень лише тратять на доставку цієї техніки.
Тобто, якщо беруться робити підрядні організації, а це вони, якщо працюють на ринку і вони хочуть бути конкурентно спроможними, поки не запустили приватні структури, до тих пір у нас був «Укравтодор» монополізм. І «Облавтодор» один, який робив ремонт доріг, то ми бачимо, в якому стані воно важкому, але в якому вже передали, то передали нам. Ну, дійсно, підприємці згідні інколи виконати набагато більше по об'ємах робіт, але фактично отримують кошти ті, на які відрізок їм було заплановано цей рік фінансування. Якщо вони виконали на більшу суму, молодці, вдячні, але надіємося, що до кінця року ми фінансування повинні віднайти і їм це, за це заплатити. Тобто ми здійснюємо перекидку коштів з одного об'єкту, де не розпочалося. Так, наприклад, кожної п'ятниці голова адміністрації проводить апаратні наради з головами адміністрації. Кожен голова адміністрації несе відповідальність і звітує про виконані роботи. Ми бачимо сесії районних рад, де голів заслуховують і дають їм зауваження про те, що чому не розпочаті роботи, як їх, в чому причина. Ну, і ми намагаємося їм десь інколи й допомогти, тому що не всі дорожники, не всі можуть галузь в один день її зробити. Тому що, ви бачите, 30 років, по 40 років ремонти не робилися. В минулому році розпочаті були роботи по Тячівському району, де коли асфальт ставили іноземна компанія, то люди настільки були вражені, що це асфальт, і тим більше на їхніх дорогах, де ніколи його не було. Тобто ми повинні трошечки потерпіти. Я надіюся, що рік-два, тому що в нас тендера проводяться не на один рік і на два місяці, а 2-3 роки. І протягом цього періоду, кожен рік у нас буде збільшуватися фінансування по дорожньому фонду. Я сподіваюся, що як митний експеримент так ще протримається один рік, то ми вже йдемо до кращого правильного плану завершення по будівництву по дорогах. Ну, хочеться вірити, знаєте, що все так і буде, адже ну, прогнози не надто оптимістичні. Дуже багато говориться про те, що протягом цього минулого року відкрито 6 асфальтних заводів на території області, і минулого тижня вони практично не мали сировини, не мали з чим працювати, адже «Укрзалізниця» заблокувала поставки щебеню. Чи змінилася ситуація наразі? Ну, в минулому році також була така ситуація, але не було таких об'ємів початку старту ремонту доріг. Тобто треба зрозуміти одне, що одночасно почати 290 доріг ремонту їх, да, то треба зрозуміти, що підрядна організація, яка виграла 6, 7, 10, 12 чи 15 доріг, вона не може одночасно піти на всі об'єкти. І хто зайшов на ринок у минулому році, то вони частково вже готувалися там осінню, весною, завозили матеріали, з яких виготовляється асфальтобетон. А інші підрядні організації, які там проплатили за ті вагони, проплатили за той щебінь на кар'єрі, то якось так виходить, що держава, як називають залізницю, держава в державі, такі приймати рішення, і з червня місяця в нас не можна забезпечити поставку на завод щебеню. Ну, це було для області і для, можна казати, Західної України, бо це у нас Львівська залізниця. Ну, це таке було якесь неправильне у них рішення. Ну і керівництво обласної адміністрації відреагував Геннадій Геннадійович на те, що офіційно їм направив листа, що це блокування цієї роботи призводить до того, що ми її кошти не можемо освоїти, і кошти на рахунках, і не можна якусь певну роботу зробити. Іноземні компанії виходили з такою же пропозицією, завозили щебені з сусідньої держави, з Румунії. Воно порядка дорожче, але ми не вправі збільшити вартість по кошторису, яке було передбачено по тендеру. Тобто підприємство працювало в збиток, є в нас ця дорога, про яку був сюжет зараз у вас, це Косівська поляна Луг, де підприємство завозили матеріали з Румунії, і той матеріал, який завезли, в них все закінчив. Тобто вони вже забирали техніку з об'єкта, бо недоцільно її там тримати. Тобто, ну, треба її дивитися за нею, охороняти. То вони її забирали назад до фірми. Ну, громадяни вирішили, що треба перекрити, не відпускати до тих пір, поки не зроблять. Ну, 5 днів техніка простоювала, тому що немає матеріалу. Так, Київ почув, Київ зразу якісь там відповідні внутрішні накази видав. І ті вагони, які були в них на лініях або десь на відстою, вони пропустили. Це 60 вагонів. Хоча один завод потужний, який стоїть у нас там по 4,5 тисячі тонн виготовляє за добу,
він може по 100 вагонів йому необхідно для того, щоб нормально проводити цикл. Тому що асфальтування і прокладання асфальту, воно не може бути переривним. Тобто, якщо завод запускається, великі витрати йдуть на розігрів і все інше, і потім вже завод повинен працювати. І робити там 2 години працювати, 3 години відпочивати, тобто це нікому не вигідно. Тому і обласна рада на сесії було прийнято рішення, звернення на Кабінет міністрів, що якщо планується в Укрзалізницю якісь такі рішення прийматися, щоб не запускати такі вагони, неможливо то робити, то, будь ласка, попереджайте, що з такого-то періоду там буде відмінено такі поїзда, будуть такі ходити. От, треба якось узгоджувати на місцях. Ну, на щастя, що вас почули. Не можу ще вас не запитати, до кінця року на що вистачить коштів і де людям сподіватися на відремонтовані обласні дороги і, можливо, районні, але це більше питання, власне, до голів районних адміністрацій. Ми започаткували ремонт доріг обласних всіх. Тобто на цьому році з 55 – 44 дороги. І на сайті обласної адміністрації, і на сайті голови обласної адміністрації також було весь перелік, які дороги будуть починатися в цьому році робити. Ми робимо потрохи, але ми робимо якісно. Відповідно, завершити всі розпочаті дороги, ну, це практично неможливо. Але в межах того фінансування, яке є, і в межах тих акумулювання тих коштів, які в нас будуть, я надіявся, що ми якісь певні роботи зробимо. Хочу відмітити, що 1 серпня відбувся тендер на експлуатаційне утримання, то, що ми називаємо ямковий ремонт, і посипкові матеріали необхідно закупити. Ну, у нас виграло підприємство, це «Облавтодор», тому що в кожному районі повинно бути підприємство, повинно мати представника, фірму, яка повинна забезпечити підсипкою матеріалів, виїхати в 2 години ночі, а можливо і ранку в 5 годин, то, можливо, де ми не встигнемо нормально, правильно зробити повністю капітальний ремонт, то частково ямковий ремонт через цю програму і через експлуатаційне утримання ми повинні якоби, ну, підготуватися до зими, ліквідувати цю ямковість. Ну, знаєте, дуже хочеться вірити, що фінансування все-таки урядовці збільшать, проблем із, ось, як із вагонами не виникне, і чим далі, тим більше закарпатських доріг будуть відремонтовані. Ну і, власне, на сам кінець декілька громадян задавали питання у Фейсбуці, власне, до вас, так? Тому я їх зачитаю і сподіваюся, що вони почують відповідь. Отже, Йосип Маланка. Тендер на ремонт дороги Іршава-Довга протяжністю 19,9 кілометрів виграла фірма «Алкор». Запропонувавши 86 мільйонів гривень, згідно з умовами договору, вона повинна була отримати 30% від вартості робіт. На даний момент виконано ремонт на відрізку Довге Прибожавське 5,5 кілометрів, виконано робіт на суму 17 мільйонів гривень, оплачено тільки 8. Через брак коштів роботи не проводяться, і пан Йосип запитує, чи знає Гройсман про те, що з 86 мільйонів оплачено тільки 8. І що ось він залишив мешканців Іршавщини без доріг. Це така цитата. Ну, я не думаю, що це, власне, прем'єр-міністр особисто про це мав би. Можу відповісти так, знати. Що ви чітко відмітили 86 мільйонів. Тобто громадяни спостерігають, в системі ProZorro видно, яка вартість, на яку суму виграли підрядна організація виконання робіт. 86 мільйонів. Звертаю увагу, у нас в області на всю мережу 2,5 тисячі кілометрів виділено 218 мільйонів. Тобто це 50% вартості повинні ми віддати, зробити один участок дороги, яка називається Іршава-Довга. Хочу відмітити, що з дорожнього фонду було виділено на цю дорогу 5 мільйонів гривень. Також із Державного фонду регіонального розвитку, з дорожнього фонду 8 мільйонів, а з Державного фонду регіонального розвитку біля 5 мільйонів. Тобто ми надіємося на те, що ці кошти вже поступлять, тому що постанова є по фінансуванню, і ця фірма, ми розрахуємося з нею за цю фактично виконані роботи. Наступне питання. Ярославуш Володимир просить громада Стрибачова роз'яснення про надану департаментом за його відписом відповідь. Ну, власне, коли продовжить ремонт дороги Велика Добронь Стрибачово-Мукачево. Ну, хочу відмітити, що ця дорога є міжнародного значення. Більш доречно буде звертатися до служби автомобільних доріг, до Укравтодору. Чому саме так ремонтуються дороги державні? Тому що це основні артерії і це міжнародні дороги, які ведуть до державних кордонів.
Ну і дійсно було звернення. Звернення приходило по електронній адресі. Повторно потім зверталася сільська рада Стравичово, і ми перенаправили це звернення у службу автомобільних доріг, щоб вони чітко дали роз'яснення, коли вони це зроблять, як вони це зроблять. Ну і в часі, в часі. Саме головне, щоб в часі. Ну, по-другому, так, звернення. По першому зверненню було прописано, що вулиця центральна, яка примикає, і тому було так прийнято рішення, що це дорога, щоб вони за рахунок Стравичівської сільської ради, якщо є можливість, згідно бюджетного кодексу статті 91, не забороняється співфінансування. Тобто, щоб ми могли співфінансувати про ремонт дороги, співфінансувати з різних джерел. Тобто, якщо ми можемо акумулювати багато грошей на ремонт, то ми, відповідно, зробимо більше кілометраж. Питання від Леоніда Мохнацького. Чому зупинилися роботи на дорозі Мукачево-Рогатин? Також дорога державного значення, це більше питання до Укравтодору, але відповісти можна про те, що у нас, ну, ми володіємо ситуацією, що у нас Мукачево-Рогатин дорога державного значення, і там є проведений відповідно тендер у 2016 році. Виграло підприємство, яке зареєстровано на Буковині з Івано-Франківщини. І у зв'язку з тим, що, ну, практично на цю дорогу в цьому році жодної копійки не надали, а керівництвом обласної адміністрації, тому що митний експеримент, він же є в розпорядженні обласних адміністрацій. Обласна адміністрація подає перелік Укравтодору доріг на ремонт. Ми подали цю дорогу, щоб відповідно передбачили фінансування. Тобто, крім коштів, які були з митного експерименту, який надійшов в Закарпатську область, з держави не було передбачено. Тобто, наскільки ми їм виділили коштів, настільки вони той ремонт і зробили. Але це все питання до пана Гройсмана, що якщо вони розпочали тендер 3 роки назад, ну, будь ласка, треба вже, він вже закінчується в цьому році, то треба якось відповідно трохи профінансувати і завершити дані роботи на даному об'єкті, тому що це також одна з основних магістралей нашої області, Мукачево-Рогатин, і така сама, як Київ-Чоп. Чи передбачена відповідальність, певна, для чиновників, які, скажімо, не працюють над поставленими завданнями? Однозначно є відповідальність у мене в департаменті, коли проводиться робота за якесь певне невиконання. Я двічі можу попередити. Ну, третій раз багато хто не витримує і каже, що він бачить, що він себе не бачить у департаменті, що десь шукати кращу, легшу роботу. Департамент складається з 30 чоловік, але функціональні обов'язки, крім доріг, у нас набагато більші. Ну, і один одного підстраховують, але інколи буває, що десь, можливо, неправильно щось відповідь нададуть, або, можливо, неправильно якесь рішення, або кожному, звісно, можна помилятися. Ну, двічі помилку не треба робити. Треба вчитися на помилках чужих, а свої не допускати. І якщо є якісь зауваження, саме головне, щоб громадяни через засоби масової інформації, тобто у нас маємо Фейсбук, Інстаграм, будь ласка, пишіть. Якщо є якісь зауваження, будемо реагувати. Я думаю, що приймати рішення по людях, також будемо висновки робити. Власне, ще раз повторюся, у вас на сайті вашому так можна завжди написати звернення по стану доріг, по всіх питаннях, які цікавлять наших громадян. Так, ми зробили сторінку у Фейсбуці для того, щоб громадяни могли відкрито задати питання, але головне не задавати такі питання, на які не хочете отримати відповідь. Тобто, якщо є бажання отримати відповідь, будь ласка, задаємо такі питання, щоб ми чітко могли правильно вам надати цю відповідь. Дякую вам. Ну і насамкінець, чим звернетесь до закарпатців? Саме головне те, що в них є таке хороше терпіння. Я також їжджу по цим дорогам, також отримую інколи незадоволення не від обласних доріг, а від державних. Тому що ми бачимо, в якому стані вони на Рахівщину їхати, то зі сторони Івано-Франківщини, да, дорогу трохи зробили в минулому році, але є участки доріг, де також катастрофічна ситуація на державних дорогах. І спільними зусиллями допускається критика, допускається зауваження. Чому? Тому що відповідно до критики ми бачимо на місцях, тому що громадяни – це наші вуха, очі на місці. Тобто інформуйте нас, будемо старатися виконувати свої функціональні обов'язки, а ще краще буде, якщо ви нам будете допомагати. Дякую вам. Дякую. Нашим глядачам я нагадаю, ми говорили сьогодні про дороги. З програми був Едуард Маляр, директор департаменту інфраструктури, розвитку та утримання мережі автомобільних доріг Закарпатської обласної адміністрації. Тримайтеся, нехай все буде добре. Ну і, власне, зі сподіваннями на краще побачимось.